Дімін друг, з яким він працював і дружив поза роботою. То він спочатку був як безвісти зникший, а потім як 300-й, потім 200-й. А наразі є інформація, що він у полоні. Переселенка з Маріуполя Світлана Сторчак переглядає одне з архівних відео. Про обох, каже, інформації практично немає, окрім тієї, що вони військовополонені. Мені передзвонили і сказали, що так, дійсно, він вийшов 17 травня і евакуйований. Ніякої інформації про немає взагалі, окрім того, що було вже озвучено, що вони волинівці. І це територія ДНР. Це не так далеко від Маріуполя. Її Дмитро з 2018-го служить у Нацгвардії в Маріуполі. Дружив з медичною інструкторкою з Донеччини Оленою Кушнір, розповідає мати. Вона загинула в Азовсталі у квітні. А свого сина Світлана розгледіла в одному з відео серед військовополонених, яких виводили з комбінату. Буквально там одна секунда він мелькнув, це він пройшов, і я побачила поранення його. Відколи дізналася, що син в Азовсталі, вдивлялася в кожне відео з підземель, пригадує жінка. І в одному, коли допомагали евакуювати цивільних, упізнала його. На відео 1 травня, хоча там не видно лице його, але моє материнське серце і рідні всі бачать в цьому хлопці нашого Дмитрика. Він виходить і бабусю виводить. У квітні повідомлення від Дмитра надходили вкрай рідко, здебільшого підбадьорливі, але були й такі. В нас літіти з воздуха, і з моря, і корабельна артилерія. Дмитрові 25, і поки він одружений з армією, жартує жінка. Каже, віджартовуватися любив і її син, навіть з Азовсталі, коли було невимовно важко. Я поїли в каски. У родині Дмитра говорять, що буде ще час, місце і безліч підстав для жартів. А доти жінка продовжує вдивлятися у надіслані друзями відео із сином. Бо власні довелося видалити, коли у квітні після знищеної окупантами квартири мусила виїхати з рідного Маріуполя. На зустріч зі своїм сталевим оборонцем чекає у Хмельницькому, щоб разом поїхати на каву. Знаходився на Азовсталі. Він мені написав: «Мамочка, я когда отсюда выйду, очень хочу поехать во Львов, вкусно поесть и выпить вкусный кофе. Вы со мной?» Я ему ответила, что я жду тебя в Хмельницком. То, мабуть, якщо він таке хоче, то ми поїдемо у Львів. А після того повернуться у відбудований Маріуполь, бо там коріння, мріє Світлана. Олена Кименяш, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.